Музика пройшлася містом – від Холодної гори до ХТЗ, від Салтівки до Одеської. Вона лунала біля метро та кафе, з концертних майданчиків та просто неба. У Харкові вже вшосте відбувся День музики. У масштабному заході взяли участь Сергій Жадан, Олег Каданов та Ната Сміріна. Студенти у складі оркестрів та хорів, а також непрофесійні музиканти. Загалом долучилося більше 500 чоловік. Як розповіли організатори, 60 майданчиків були сформовані тематично – від лаунж-зони зі спокійною та легкою музикою до бардівських пісень у пабах. Цьогоріч до фестивалю долучилися музиканти з інших міст. Показати людям, що є просто об'єднуючі речі, просто добре і хороше, без того, щоб викидувати будь-які флаги, нічого не пропагандувати, тому що музика – це така річ, яка просто об'єднує сама по собі всіх, і кожен думає щось своє. Біля Хнатобу виступив мега-хор. У ньому змогли заспівати всі охочі. Заявки на виступ подали більше 200 людей. Разом з професіоналами, учасниками колективу «Хор самотніх сердець сержанта Пепера» виступили і аматори. Ініціаторка створення мега-хору Анна Мінакова розповіла, пісню «Благодарі» авторства виконавця «Сенсей» колишнього учасника гурту «П'ятниця» Андрія Запорожця обрала недарма. У композиції є позитивна єднальна ідея, а також символічно виконувати пісню саме харківського музиканта. До репетицій учасники поставилися дуже відповідально. То дівчинка пішла гуляти в ботанічний сад на істочник, говорить, слышу, поють, підхожу, поють «Благодарі», ну, тобто нашу пісню. Владислав Зеленєв несе любов до співу впродовж всього життя. Виступає в хорі самотніх сердець сержанта Пепера, разом з яким бере участь у Дні музики майже із самого заснування фестивалю. Такий захід, каже чоловік, цікавий досвід, можливість зайнятися улюбленою справою та велика кількість нових знайомств. Людей звичайно не вистачає, людей звичайно мало. І тому все час кадрова нехватка. А тут внезапно у тебе 200 чоловік. Серед яких є хорошо поючі люди, і ти думаєш, так, блін, чому вони не ходять постійно? Разнообразие, да, видно, что одни выступают, другие, третьи, формируется какой-то спектр. То есть что-то новое видишь, узнаешь. Нам дуже сподобалося таке почуття, тут пара танцює вальс, ніби такі романтичні почуття, парочки всі співають, нам дуже сподобалося. Фестиваль має аполітичний характер, вхід на всі локації безкоштовний. Аліка Піхтерева та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив».